Скандал в Ірпіні під Києвом. Попри тиск громадськості, суд зняв арешт зі скандального будівництва на заплаві річки. За словами експертів, це може загрожувати масштабними підтопленнями, екологічною катастрофою. Активісти запевняють, що за рішенням стоять місцеві корумповані чиновники і забудовники. Більше у нашому матеріалі. Зупинити незаконне будівництво житлового комплексу на заплаві річки Ірпінь та звести обіцяну школу сьогодні від місцевої влади вимагали жителі Ірпіня. Конче необхідний освітній заклад людям обіцяли ще влітку, утім школу й досі ніхто не будує. На сьогоднішній день 2000 дітей переповнюють школи, тобто вони сидять на головах один одного, їм просто не вистачає місць, а в садочок цього року не потрапило 1985 дітей. За останні роки Ірпінь перетворився на місто забудовників, каже Маріель. Багато квартирні будинки ростуть у місті один за одним. На тлі скандалів навколо незаконних забудов влітку у відставку пішов мер. Нічого не змінилось, тому що, по суті, містом керують ті самі люди. Зараз Анастасія Вікторівна Попсуй продовжує робити те, що відбувалось до того. Якщо подивитися на склад міської ради, більшість – це забудовники. Інша частина – це, відповідно, депутати, да, наші місцеві. Інша частина – це керівники комунальних підприємств. Відповідно, це керовані люди. І, відповідно, голосуються за ті запитання, які є зручними цим людям. Ще влітку міська влада відрапортувала – у Ірпіні будується нова школа. Утім, замість неї на майданчику вже зріс 9-поверховий житловий будинок. Виявляється, у генплані школа на цій ділянці взагалі не передбачалась. Лише житловий квартал. Як пояснюють у мерії, побудувати школу начебто просто пообіцяв забудовник. Був розроблений детальний план території забудови земельної ділянки. Буде розміщуватись середня загальноосвітня школа. Закладка фундамента планується в першому півріччі 2019 року. Але ось відповідь на наші запити від Київської облдержадміністрації. Про будівництво школи на цій ділянці в Ірпіні там нічого не чули. Більше того, не знають про плани мерії і в Ірпінській міській раді. І документів, які підтверджували обіцянку звести школу, немає. Жодного рішення міська рада не приймала. Жодна державна установа в Україні не знає про будівництво школи на цій земельній ділянці. Робиться от що. Будуються будинки, продаються квартири, залучаються кошти інвесторів. Правозахисники впевнені, будувати школу тут ніхто не буде, адже ділянка екологічно небезпечна. Згідно висновки експертизи, це потенційна зона підтоплення. Ми всі чудово розуміємо, не потрібно бути будівельником, щоб розуміти, що постійне підтоплення рано чи пізно знищить фундамент. Який би вони фундамент не робили, він рано чи пізно знищиться, і це призведе до руйнування новобудов. І знову ж таки постраждають люди. Ще з минулого року ця земля – предмет кримінальної справи. Прокуратура підозрює місцевих чиновників у незаконній зміні призначення ділянки під забудову. Ще на початку року Ірпінський міський суд наклав на землю арешт. Утім, будівництво влада не зупинила. Сьогодні розгляд кримінальної справи мали продовжити. Утім, суддя по справі Наталія Карабаза раптово пішла у відпустку. А її інша колега напередодні арешт землі взагалі скасувала. Слідчим суду Ірпінського міського суду Оксаною Пархоменко було знято арешт із земель заплави річки Ірпінь. Ця суддя вже стала відомою в Приірпінні завдяки тому, що навесні поточного року вже знімалася нею вже арешт із земельної ділянки так званого ДСО на 8 березня 23 в місті Ірпінь. Як наслідок сталося активне протистояння між поліцією, активістами, також так званими тітушками. Активісти вже готують на рішення судді Пархоменко апеляцію. Арешт землі вимагають негайно повернути. Адже інакше забудовники зможуть забудувати усю заплаву річки. І нові багатоквартирні будинки можуть загрожувати місту екологічною катастрофою. І вже найближчим часом разом з місцевими жителями вони обіцяють чергові масштабні акції протесту. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці телеканал Інтер.